Цілодобово на варті благоустрою. Щорічно у третю неділю березня своє професійне свято відзначають комунальники. Лише у Черкасах у їхньому полку понад 2000 працівників. Саме від них залежить, чи буде місто чистим, комфортним і безпечним. Наша Анна Савич бачила зсередини, як працюється комунальникам. На годиннику лише о 7:30, а на водоканалі вже велелюдно. Серед перших на допомогу містянам поспішає цех водопостачання. Його працівники кажуть, про робочі плани зазвичай дізнаються від диспетчерів. Наша професія, можна сказати, не предсказуємо. От сьогодні, наприклад, у нас все гладко, все чисто, все гарно, а прийшли, наприклад, вночі, можуть ночі визвати. Ну, ми стараємося, щоб наш город процвітав, щоб люди дійсно отримали воду. На даний час зараз обслуговуємо поточний колектор, будемо замінювати задвіжку діаметром 800. А ось уже робочі будні водоканалівців у середмісті. Тут рятують підвал багатоповерхівки від затоплення. Навіть негода не стала на заваді комунальникам. Треба все робити, а як це? Поставити город без води. Такі умови, така робота. Привикли вже, так і робимо ми. Дощ, сніг, приходиться. Щоденно в Черкасах працюють 6 бригад водоканалівців. Роботи їм, кажуть, на підприємстві вдосталь. В залежності від буденного дня мережа водовідведення промивається від 7 до 15 точок на день, це точно у нас відбувається. Планові заходи, ну, якщо ми спланували заміну запірної арматури, ми можемо замінити від 2 до 7 засувок в залежності від потреби. В непланові позачергові роботи виявлені поривів, якщо не залучається інспекція з пошуку схованих поривів, то ми локалізуємо 2, 3, 4, можливо 5 витоків на водопровідній мережі за добу. Водоканалівці обслуговують до 5000 кілометрів водопроводу, а також 250 кілометрів мереж водовідведення, а ще є насосні станції. Попри таку завантаженість, більшість працює тут роками. Чимало на водоканалі і трудових династій. Директор підприємства теж прийшов сюди замолоду. Починав звичайним майстром. Напередодні нашого професійного свята хочеться привітати кожного працівника нашого підприємства цим важливим святом для нашого господарства, для наших колег, тому що, напевно, черкащани інколи нам навіть і не задумуються над тим, яким чином поступає якісна питна вода в кожного селі. Над цим цілодобово працює колектив нашого підприємства чисельністю більше ніж 620 осіб. У професійний день водоканалівці бажають собі та решти комунальникам поменше форс-мажорів у Черкасах. Анна Савич, Анна Сенченко, Віка Новини.